У нас змінився порядок надання як субсидій, так і пільг. Вона зараз надається в монетизованому вигляді. Якщо попередньо ми розпочинали роботу по монетизації субсидій, то з 1 жовтня минулого року були монетизовані пільги. Тобто на сьогодні отримувачі пільг отримують ці пільги в безготівковому вигляді або в монетизованому вигляді або в безготівковому, або в готівковому. В жовтні минулого року, коли розпочалася робота монетизації пільг, тільки 1700 наших пільговиків надали заяву на отримання пільги в монетизованому вигляді готівкою. Тобто на їх рахунки або на їх адресу було шляхом поштового переказу були перераховувалися кошти пільг, на які вони мали право, тобто в залежності від їх статусу. Або, наприклад, якщо це особа з інвалідністю війни, 100% пільга, якщо це, там, наприклад, учасники бойових дій 75%, якщо це учасники війни 50%, тобто в залежності від їх стану. Всі інші, а в нас пільговиків майже 200 тисяч, отримували пільгу в безготівковому, монетизованому безготівковому вигляді, шляхом перерахунку на ощадку банк, який потім розподіляв в залежності від заяв надавачів житлово-комунальних послуг на організації надавачів цих послуг. Це спричинило ряд невдоволень. Чому? Тому що на сьогодні побачити, яка нарахована сума пільг, можливо, в районному управлінні соціального захисту, і такі відомості ми надали всім пільговикам. Але отримати відомості про те, на які організації були перераховані ці кошти, дуже складно. Ну, воно не складно, але потрібно кожному пільговику зайти на свій особистий кабінет Ощадбанку і це подивитися. На жаль, не всі надали мобільні телефони, бо вход в цей кабінет йде саме за номером мобільного телефона. І, на жаль, не всі можуть користуватися інтернетом і не у всіх є комп'ютери. Тому урядом 27 грудня була прийнята постанова, якою внесені зміни, і на сьогодні право на отримання готівкою монетизованої суми пільги може мати люба особа пільговик, якщо він надасть відповідну заяву. Тобто от на сьогодні всі інші пільговики, які не скористалися правом отримання грошової монетизованої пільги в жовтні, можуть надати в районі управління соціального захисту відповідні заяви, вказавши номер або банківського рахунку за їх бажанням, або той шлях, яким вони бажають отримати свою пільгу вже в грошовій формі. І коли буде перераховуватися пільга в грошовій формі, то, звичайно, вони будуть отримувати платіжні документи з урахуванням всіх житлово-комунальних послуг 100%, і вже за рахунок тих коштів, які вони будуть отримувати готівкою, сплачувати всі послуги, які вони отримують від житлово-комунальних послуг. Таким чином вони будуть чітко бачити, яка сума щомісячна надходить їм, і вони будуть вже розпоряджатися цією сумою за своїм розсудом. Якщо буде економія, то вся сума зекономлених коштів, вона вже є власністю пільговика. Вона залишається йому і може бути вже використана після того, як він сплачить всі види житлово-комунальних послуг на інші цілі. Так. Скажіть, а коли буде надаватися ця пільга, власне, я чому питаю, от ситуація з субсидіями. Я знаю, що ті, хто зараз оформили субсидії, вони лише наприкінці опалювального сезону отримують гроші. Але ж тоді, вибачте, буде цілком можливо зовсім інше. Ні, нарахування йде щомісячно. Тобто, чому ви маєте в виду наприкінці, якщо пільга або субсидія є безготівкова, то там обов'язкова умова, щоб організація, яка надає житлово-комунальну послугу, повинна
повинна скласти відповідні угоди з Ощадбанком для того, щоб отримувати ці кошти. Якщо організації це не зроблять, то кошти будуть залишатися на рахунках або пільговика, або субсидіанта до завершення опалювального періоду і потім повертатися пільговику або субсидіанту, яким вона буде розраховуватися житлово-комунальними організаціями. Але це стосується тільки тоді, коли ця пільга йде монетизована безготівкова. Ось та ситуація, що сьогодні більшість субсидіантів отримують вже готівкову форму, а пільговики, яким таке право було надано тільки з жовтня минулого року, вони майже всі отримують безготівкову монетизовану. Виникла така ситуація, що вони не можуть побачити, яка сума пільг перерахована, які організації до того, поки вони не зайдуть в свій особистий кабінет. Для багатьох це проблема. Тому, щоб цієї проблеми не було, було прийнято рішення, і якщо попередньо заяву про перехід на готівкову монетизовану форму пільговік мог надавати тільки до 15 жовтня або до 15 травня, тобто двічі на рік, то сьогодні таке право в нього є щомісячно. Тобто зараз в січні ми маємо дуже велику кількість звернень пільговіків, які переходять від монетизованої безготівковій формі через Ощадбанк на монетизовану готівкову форму. Тобто на той рахунок, який вкаже сам пільговік. Будь-якому банку із 38, які визначені банками, які працюють з соціальними виплатами. Так. А якщо у пільговіка є заборгованість? Якщо у пільговіка є заборгованість, то вона більше ніж 340 гривень і більше ніж за 2 місяці, то в нас є право не нараховувати йому пільгу, поки він не погасить заборгованість. Ви сказали вже, що в будь-якому банку не обов'язково? 38 банків, які визначені сьогодні банками, через які можуть йти виплати соціальних, будь-яких соціальних допомог. І допомоги, і субсидії, і пільги, тобто будь-яка бока виплата. Ні, державних у нас банків взагалі, ви знаєте, що їх всього 4, а всі інші комерційні, але вони надають щорічно, надають заявку на те, щоб вони були можливість працювати з соціальними виплатами.